Жителям Ужгорода знову доведеться звикати до нових тарифів на воду. З квітня можливе чергове зростання цін. Таким чином для споживачів централізованого водопостачання із лічильником доведеться сплачувати 13 гривень 9 копійок за кубометр. За водовідведення 6 гривень 89 копійок. Для інших споживачів 12 гривень 26 копійок та 6 гривень 46 копійок відповідно. Такі зміни пов'язані перш за все із зростанням тарифу на електроенергію та мінімалки. В складі тарифу на водопостачання, водовідведення близько 50% – це складова електричної енергії. Це колосальні розриви щомісячної вартості. В грошовому еквіваленті це близько 400 тисяч гривень. Друга складова – це, ми знаємо, що з 1 січня 2017 року пішов підйом по мінімальній заробітній платі до рівня 3200 гривень, що привело корекцію заробітної плати по підприємству. Ми запитали ужгородців, як вони ставляться до чергової зміни тарифу. Жителі стурбовані зростанням ціни. Я не пам'ятаю за останні часи, щоб у нас щось дешевшало. Так? Все дорожче, а рівень доходів людей не збільшується. Якби воно якимось чином ці подорожчання впливали на загальний стан технічної оснащеності цього водоканалу, того ж самого чи інших комунальних підприємств, то да, але ж це все невідомо куди йде. Я так... Ви знаєте, що електроенергія дорожає, все дорожає, та тому все життя наше дорожає. А політики що кажуть? А ви? Напевно, неправильно. У нас саме більше води на Україні. Напевно, дорожчає електроенергія, тому і піднімають ціни на воду. Но я рахую, що це забагато. Це забагато. Треба провести там аудит, що як вони формують ціну і які у них там заложені ціни на електроенергію, на ремонт, на зарплати і яку вони отримують вигоду, щоб це було не тільки для водоканалу добре, а і для мешканців. Під питанням залишається і якість води, яку містяни не ризикують споживати сирою. Мені здається, що не на належному рівні якість води. Ми, в всякому разі, свою воду, ту, що вдома використовуємо, ми через два фільтри кип'ятим, бо інакше її використовувати не можна. Посередньо. А тому, що ми використовуємо воду бутилірованою для підготовки пічі, а так, ну, технічно, з водоканалу. Вода нормальна, з крана. П'ємо. Ну, дитині там із села, із скважини беремо воду. Я її лише для технічних цілей використовую. А взагалі воду набираю в джерелах раз в тиждень. І це у нас іде для чаю, для супу, для варки, для кави. Наразі Ужгородське комунальне підприємство «Водоканал» серед 15 підприємств, які мають найвищі ціни за воду. Пояснюють, складно привести до параметру питна вода. Звідси і її якість. А всі очисні процеси відіграють значну роль у вартості тарифу. У нас є два водозапори на певній віддалі від міста Ужгорода. Один поверхневий, другий підземний. Воду, яку піднімаємо, треба очистити. Склад води гірської ріки, яка постійно коливається, досить складно привести до параметру питна вода. Точно так же по водовідведенню. Десяток каналізаційних насосних станцій, які мають перекачати ці всі стоки з міста на систему очистки на очисні споруди, відповідно пройти цикл очистки і вийти в річку Уж. Коли саме підприємство розпочне нараховувати тариф за новою ціною, водоканал обіцяє повідомити додатково. Але комунальники рекомендують не затягувати з фактичним розрахунком ще за нинішніми цінами, щоб не переплатити. Втішають, чергового зростання ціни на воду цьогоріч уже не буде.